Вже в одеському готелі забрала життя чоловіка із Дніпра. Про це повідомили правоохоронці. Нагадаємо, в ніч 16 на 17 серпня в одному із готелів Одеси сталося загоряння. За попередніми даними, запалало у пральні на другому поверсі. Вогонь стрімко поширився усією будівлею і за лічені хвилини заполонив територію у понад 1000 квадратних метрів. Налякані люди вибігали із палаючого приміщення роздягнені та босі. Їм відразу надавали допомогу медики. Рятуватися не вдалося лише 9. Їхні тіла знайшли вже на згарищі готелю. Особи 6 вдалося встановити. Серед них виявився і 58-річний мешканець Дніпра. Станом на сьогодні у лікарнях Одеси досі перебувають 10 постраждалих. Власнику готелю вже повідомили про підозру. Йому інкримінують порушення норм пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей.